Кожен день виходить близько 40 тисяч пісень. Більша половина з них намагається стати хітом та потрапити у світові тренди. Останнє десятиріччя поп-музика стабільно переважала за кількістю прослуховувань та продажів. Але сьогодні ми поговоримо про гурт, який спробував повернути рок-музику з її традиціями у світові тренди. Та чи вийшло в них це? Це Måneskin. Перед переглядом не забудь підписатися, поставити лайк та натиснути дзвіночок. Ми починаємо. Måneskin – італійський гурт з Риму, який здобув популярність після того, як в 2017 році посів друге місце в 11-му сезоні італійського шоу талантів X Factor. Та згодом у 2021 році виграв музичний фестиваль у Сан-Ремо, представивши Італію на Євробаченні 2021 року з піснею «Зіті і Боні». Гурт переміг на конкурсі, набравши 524 бали. Гурт є перекладом музики минулого на сучасність. Творчість Måneskin відноситься до таких жанрів, як поп-рок, альтернативний рок, глем-рок та хард-рок. Їх стиль музики змінюється від поп-року з елементами фанку у першому студійному альбомі до хард-року у другому. Їх зовнішній вигляд і музику порівнюють із рок-музикою 70-х років. Дам'яно Давід. Вокал. Народився 8 січня 1999 року у Римі у родині бортпровідників. Через роботу батьків він та його брат з раннього віку багато подорожували по всьому світу та познайомилися з різними культурами. Остання подорож Дам'яно з родиною була до Танзанії, де він тусувався з народом Масаї, які надихнули його на продовження його музичної кар'єри. У мережі ходило багато суперечок про сексуальну орієнтацію Дам'яно, тому в 21-му році він офіційно заявив, що гетеросексуальний і вже 4 роки зустрічається з моделлю та блогером Джорджією Солері. Зараз пара заручена. Також багато запитів існує до кількості татуювання, та от, наприклад, одне з найпомітніших – на грудях «Il ballo della vita» перекладається як «танець життя». Ця фраза означає назву дебютного альбому гурту. Вікторія Де Анджеліс. Бас. Народилася 28 квітня 2000 року у Римі. Наполовину датчанка і вільно розмовляє цією мовою. Вікторія почала грати на гітарі у 8 років, а в середній школі відвідувала музичну школу та почала грати на басу приблизно в 11-12 років. Про особисте життя Вікторії відомо небагато. Але в одному з інтерв'ю вона заявила, що у 18 років у неї був роман з хлопцем, якому було 34 роки. Коли гурт став відомим, поповзли чутки про стосунки між Вікторією та Дам'яно. Але вони неодноразово заперечували свої стосунки і казали, що просто найкращі друзі. В інтерв'ю газеті Corriere della Sera Вікторія назвала себе бісексуалкою. Томас Раджі. Гітара. Народився 18 січня 2001 року у Римі. У дитинстві навчався музиці. Спочатку класичної, а потім навчався грати на електрогітарі. Про особисте життя молодого гітариста нічого не відомо, за винятком того, що він живе у Римі, а його домашня тварина – піранія. Коли він грає на сцені, то дуже схожий на українського музиканта Петра Чернявського. Ітан Торкіо. Барабани. Найскромніший учасник, на нашу думку. Народився 8 жовтня 2000 року у Римі. Батько Ітана – режисер. Хлопець також має 8 братів і сестер, народжених від 3 різних матерів. У підлітковому віці він багато часу проводив між знімальними майданчиками та брав уроки музики. Тим не менш, багато хто задається питанням, чи є у Ітана подруга. Але про особисте життя він поки не розповідає. Учасники гурту вперше зустрілися як учні середньої школи в Монтеверде, Рим. Вони вирішили створити колектив у 2016 році. Назву гурту було обрано, коли їм довелося зареєструватися в місцевому музичному конкурсі «Пульс» для нових гуртів.
Під час мозкового штурму Де Анджеліс, яка є наполовину данкою, її колеги по гурту попросили сказати кілька датських слів. І вони домовились про Måneskin – «місячне світло», хоча його значення не пов'язане із самим колективом. Цікаво, що спочатку Måneskin відмовили Даміано і не хотіли брати його до свого колективу, обґрунтовуючи це тим, що хлопець надто попсовий. Але наполегливість Даміано перемогла. І все ж таки йому дали шанс. В результаті роботи над собою він повністю змінив стиль, поведінку на сцені, а також набув впевненості у своїй сексуальності. Цілком колектив був сформований, коли до них приєднався останній учасник – барабанщик Ітан Торкіо. Грали Måneskin спочатку на вулицях Риму, у клубах, а також брали участь у різноманітних конкурсах. Конкурс «Пульс» також став поворотним пунктом у їхній кар'єрі, оскільки їм довелося почати писати власні пісні. Змагання призвели їх до виступу в музичному клубі та школі Фелд, а згодом вони виграли першу нагороду. Пізніше вони виступали як вуличні артисти на вулицях району Колі Портуенці в Римі, а також в історичному центрі Риму, зокрема на Віа дель Корсо. Першим став конкурс «Пульс», а у 2017-му стався прорив, коли вони взяли участь у 11-му сезоні шоу талантів X-Factor. У фіналі вони посіли лише друге місце, але все ж таки залишилися у виграші, адже підписали контракт із Sony Music. Цього ж року гурт випустив свій дебютний сингл «Chosen», який виконували у фіналі X-Factor та який займав друге місце в італійському чарті синглів «Fimi». А вже у 2018-му випустили перший сингл італійською мовою «Morire da re», який лише зміцнив їхній комерційний успіх. Незабаром відбувся реліз альбому під назвою «Il ballo della vita», який очолював італійські чарти. Для просування альбому гурт випустив документальний фільм під назвою «This is Måneskin», прем'єра якого відбулася 26 жовтня 2018 року в Італії. Під час свого туру 2018-19 років вони відіграли понад 60 концертів та продали понад 130 тисяч квитків. Музиканти обрали для себе стиль 70-х років, який змішує глем та хіпі-шик. Головним дизайнером гурту є бренд Etro, але куратором усіх образів є Вікторія. Їхні костюми – це тугі штани кльош, глибокі декольте, взуття на високих платформах, корсети, рясна вишивка, прозорі вставки та сітка. Простіше кажучи, їх образи Etro створює в найкращих традиціях глем-року, поєднуючи секс та гламур, але все з ноткою сучасності та шику. Помітно, що музиканти надихаються творчістю Queen, Led Zeppelin та Bowie. Яскравими акцентами, що запам'ятовуються в їх образах, також є нафарбовані чорним очі, нафарбовані нігті, губи, довге волосся і аксесуари. Також вони стали обличчям рекламної кампанії відомого бренду Gucci. Другий альбом під назвою «Teatro Dira», випущений 19 березня 2021 року, має шалену популярність по всьому світу. До нього увійшли такі хіти, як «Zitti i buoni», «Coraline», «For Your Love», та «I Wanna Be Your Slave».
wanna be a slave, I wanna be a master. яку із ним задоволенням заспівав і гіп-хоп окремим синглом. I wanna be a slave, I wanna be your master. Одразу після Євробачення гурт їде у тривалий тур по всьому світу, збирає повні зали та завойовує серця усе більшої кількості слухачів. І нарешті ми поговоримо про останній альбом гурту Måneskin, який вийшов 20 січня 2023 року. До нього була прикута увага всього світу, і він несе на собі вагу очікувань, як їх перший повноформатний альбом після того, як вони вийшли на світову арену. Альбом має назву «Rush». Весь світ обговорює співпрацю гурту з Максом Мартіном. Внесок Макса в кілька композицій свідчить про велику поп-пропозицію. Але Rush охоплює панк-енергію Cool Kids, баладність The Loneliest і готовий до груву рок-госіп. Який містить гітарне соло Тома Морелло. Ключем до успіху Måneskin є їх музичний еклектизм. Тому може здаватися, що їх пісні схожі на все і одразу. Розкішний кавер Måneskin на пісню «Beggin» облетів увесь світ у 2021 році. Відтоді такі оригінальні композиції, як «Supermodel» і «Mamma Mia» заробили мільйони трансляцій. Гурт відкрився для журналу The Rolling Stones, і у лютому вони можуть забрати додому найкращого нового артиста Греммі. Альбом поєднується розмаїттям 4 точок зору. Як зазначає басистка Вікторія Де Анджеліс, насправді у нас зовсім не схожі смаки. Ми всі маємо дуже різні смаки та музичне походження. Тому ми впливаємо один на одного в процесі написання. В минулих релізах англійська та італійська лірика були розподілені рівномірно, а ось більшість Rush написано англійською мовою, і лише 3 пісні співають італійською. А можливо, це стратегія, щоб залучити більшу аудиторію. Як сказав Даміано, це не стратегія. По суті, ми писали англійською, тому що 90% нашого впливу не суто англійське, а звучить англійською. Нам довелося навчитися писати музику англійською, тому що ми ніколи про це не думали. Але потім ми стали великими в Італії, і нам довелося почати це робити. Також тому, що це наша мова, і ми хочемо це робити. Але тепер у нас нарешті була можливість зробити майже весь альбом англійською, тому що це як повернення до нашого початку. Це те, що ми звикли робити. У першому альбомі Даміано написав майже всі пісні. Другий альбом був створений групою. А в альбомі Rush команда залучала сторонніх авторів пісень і продюсерів, таких як Слай і Рамі Якуб. Тут вони змогли охопити не лише один напрямок, а залишити його більш випадковим, дотримуватись різних смаків і дозволити кожному лідирувати в різних піснях. За останні роки гурт написав більше 60 пісень, і було дуже важко обрати саме ці 17, які увійшли в альбом Rush. Кожна з пісень в альбомі не випадкова та має особистий характер. Ось, наприклад, Томас виділяє пісню «Gossip», тому що він написав головний риф одного дня, коли вони були в студії в Лос-Анджелесі. Вікторії подобається Cool Kids, тому що це була одна з перших пісень, яку вони написали. Їй подобається, що це сильна панк-пісня, в якій звучить риф, придуманий їй. Ітану до вподоби «Read Your Diary», тому що йому подобається гармонійна прогресія, яку зробив Томас. Також там круто звучать барабани. Для Даміано це Time Zone. Немає метафори, не треба ховатися за подвійним змістом. Це просто коло думок без жодної цензури.
У пісні Марк Чапман схожість з іншим учасником конкурсу Євробачення Вєркою Сердючкою та піснею «Dancing Лаша Тумбай». Послухайте. Після вторгнення російських військ на територію України Måneskin скасував тур в Росії на знак солідарності з українським народом. 8 квітня 2022 року гурт випустив пісню «Stand Up for Ukraine» на підтримку України та відеокліп із кадрами зруйнованих українських міст та жертв російської агресії. We're gonna dance on gasoline. У пісні чути чітке звернення до громадян країни-терориста. Їх запитують про те, як вони можуть спати ночами після стількох вбивств. Є звернення і до диктатора Путіна. Як він спить ночами наскрізь мокрий у золотому ліжку, і чи добре жити тирану з кров'ю на руках беззахисних людей. І хоча у тексті конкретних імен та країн немає, шанувальники рокерів усе зрозуміли. А українські фанати Måneskin подякували їм у коментарях під відео. Free Ukraine! Fuck Putin! Весілля та презентація альбому відбулися у Палаццо Бранкаччо в Римі. У ролі священника виступив колишній креативний директор Gucci Алессандро Мікеле. Рокери обмінялися обручками, поклялися у вірності один одному і поцілувалися. Серед гостей були знаменитості: музикант Machine Gun Келлі, режисери Баз Лурман та Пауло Соррентіно, футболіст Пауло Дібала, зірка другого сезону серіалу «Білий лотос» Сабріна Імпачаторе. Після закінчення церемонії Måneskin відіграли концерт. У всьому світі прослуховування року зросло на 15%. Причому це не означає, що Spotify заполонили пенсіонери зі своїми Deep Purple'ами та Назаретами. Ні. Сучасний рок живий і вже встає з колін, що підтверджується часткою прослуховування молодих артистів. Альбом Rush – цьому яскравий доказ.